мене переповнюють відчуття, тому що це на «П» починається, на «ця» завершується, це п'ятниця в ефірі. І, звісно ж, ми говоримо вам, що вже завтра ви зможете і без проблем відсипатися, тому що в суботу, як ви всі знаєте, можемо включати часи і будильники, але, тим не менше, в понедельник не проспіть нас, тому що в 2 часа дня ми знову будемо вам віщати. А поки починаємо стартап-шоу! Клик! И сегодня фуд-арт в ланчах для школьников. Разумный годинник для детей. Что такое overdressed? Про що в анімованому чаті запитують українці? Буду розповідати Артем Бойко, засновник додатку «Поговори з Артемом». Ну, а також, знаєте, ми будемо продовжувати говорити з нашим календарем. Сьогодні він нам розкаже, що відбувалося в історії 18 сентября. І от ми бачимо. Починаю. 1830 год. І в цьому році лошадь обогнала, представьте себе, американський паровоз. Паровоз, вірніше, в 9-мильній гонці. Вот так лошадь була молодцом, поэтому нужно стоит сейчас поаплодировать. 1977 рік. І саме тоді космічний зонд Voyager вперше побачив і сфотографував Землю та Луну разом. І з цього часу ми можемо насолоджуватися цим селфіком, можна сказати, космічного сенсу. От знаєте, ми, як завжди, звісно ж, будемо так же зараз довольствуватися познаннями наших зірок і артистів. Сьогодні ми задаємо їм питання, що таке overdressed? Overdressed? Из сферы одежды, да? Overdressed? Что это? Откуда? Где эти слова? Где вы берете эти слова? Overdressed. Занадто багато одягу на тебе вдягнуто. Зима. Мы с вами все overdressed. Общий тренд – дресс-код, да? Полностью раздетая. Ну, что-то с одеждой. В этом уже даже не хоронят. Overdressed, как вы сами понимаете, это человек, на котором слишком много чего-то одето. Но не одеждой, а именно гламурной одеждой. Это тот человек, который одевается чересчур нарядно. Занадто, все занадто яскраво, кислотно, або ж навіть отруйно. Вау! Отже, друже, додай цьому дню більше фану, креативу та смарту. Стартап-шоу з Нескафе 3-1 продовжується далі. Останні новинки зі світу IT-технологій. Чего только родители не сделают для того, чтобы превратить жизнь своих обычный день школьников в настоящий праздник. И вот я сейчас говорю прям про американского учителя, который придумал это видно, да, премия своему малюку, так? Нет. Не, на самом деле он делает очень крутые ланчи. То есть он собирает своих детенчат. Ось, и выдает им прикольные ланчи, которые вы сейчас видите как раз на вашем экране. І це просто надзвичайна фантастика, бо це і «Зоряні воїни», і мультфільми, і «Рибка золота», і взагалі все, що тільки можна пригадати. І навіть мені здається, якщо з ним домовитися, то можна і стартап-шоу також там побачити. Зараз цей милий Хебо веде також ще й свій личний блог, яким ділиться з батьками, хто також хоче заінтересувати і підсластити життя школьничків во время ланчів. І, собственно, його всі стратегії по улучшенню ланчбоксів, вони реально становятся настолько популярными, что вскоре Бо на этом станет зарабатывать. Так, ведите свой блог. Так, у нас далее разумный годинник для детей. Если вы считаете, что дети должны быть без годинников, то вы очень помиляетесь. По-перше, там есть суперкамера аж на 0,3 пикселя. До этого еще добавьте обов'язково OLED-дисплей с раздельной здатністю 128 на 128 крапок. Также назву забули. Отже, Tencent QQ Watch. И, до речі, знаешь, когда там кажут, например, роздільна здатність, то не можна так казати. 128 на 128. Ось так буде краще. Ну, на мій взгляд, це не найкраще, що є в цих часах. Саме краще, що можна... А діти так не вважають. Діти, на самом деле, навіть і не догадуються по поводу функції GPS-навігації. Ведь на самом деле, найважливіше для родителей осознавати, що їх ребенок знаходиться где-то в пределах доступності. Да і взагалі просто можуть на карті розсмотрити своє чадо, де він там гуляє. За тобою спостерігає великий брат, або ж твоя матуся. Але діти про це не знають, тому що там спеціальний GPS-датчик, який дозволяє спостерігати за дітьми і контролювати їх розташування взагалі-то. До речі, годинник треба заряджати усього лише один раз на 5
діпо. І це непогано, тому що дійсно так надяг і забув. Але, а от і забув про свою дитину. Сань, ну що ти говориш? Я, між прочим, про тебе не забуду. І ровно через час я знову з тобою здесь встречусь. І много всего интересного мы с тобой обсудим. Например, самый популярный месседжер в мире обсудим, обговорим. Як зробити найбільше у світі селфі? А еще мы с вами посекретничаем, о чем анонимно любят початиться украинцы. Именно для этого к нам в гости зайдет Артем Бойко, который разработчик приложения. Поговори с Артемом.